Одна людина загинула, і ще 14 постраждали під час пожежі на човні казино в американському штаті Флорида. За попередніми даними, вогонь спалахнув там у машинному відділенні на облавку. Тієї миті перебували півсотні людей. Усі вони спробували врятуватися самотужки, вистрибуючи у холодну воду. Казино працювало, кажуть силовики, нелегально, підбирало людей просто на березі і далі вирушало у мандрівку до відкритого моря. На щастя, у момент займання судно не встигло далеко відійти від берега, інакше потерпілих могло бути б значно більше.